Лікувати зуб прийшов 22-річний харків'янин Ігор Ботузов. Розповідає, у Тернополі близько 2 тижнів. Пошкодив зуб, каже, ще у Харкові. Вечеряв і відколовся зуб. Думаю, ну, що начебто не турбує, все добре. Пройшов деякий час і через почався острий біль. Періодичний, там, по вечорам, я думаю, ні, треба щось робити. Через оголошення, там, об'яву в інтернеті знайшли цю стоматологію і прийшов я. Ігор розповідає, коли розпочалися бойові дії в Харкові, близько 2 тижнів ховалися в укриттях міста. Потім разом з сестрою і її чоловіком вирішили їхати з Харкова. У нас, ну, не було куди їхати. Сусід нам сказав, от у мене є куди їхати, але в мене нема транспорту, а в нас навпаки був транспорт. І ми поїхали в Черкаську область, жили там деякий час. Потім у чоловіка моєї сестри знайомий поїхав на Тернопіль. І ми так через нього потрапили також сюди. Більше 10 років працював стоматологом в Києві Андрій Курдупель з Гостомеля. Вже понад тиждень працює в Тернополі. Чоловік пригадує перший день повномасштабного вторгнення російських військ на Київщину. До вечора під ракетними ударами ми ППО спрацьовувало. Руйнації біля мене не було, руйнації там вдалі були. Були перестрілки, чули різні звуки. Ми просиділи, переночували ніч на першому поверсі, коли чули канонаду, бігли до ванни. Потім верталися і так цілу ніч, і молилися, лиш би до ранку дожити. На ранок проснулися, думали, щось треба робити, кудись рухатися. Але якщо перший день всі виїжджали за місто і думали, що буде якийсь наступ чи десант на Київ, то виявилося, що навпаки ми і є епіцентром. І почали всі масово тікати. Наша сусідка перед самим носом поїхала, і ми підбігли до сусіда, який збирав машину, він нас взяв. Дякую йому, він мене вивіз, довіз до Троєщини, я забрав маму і поїхали на ЖД пориватися. Всі їхали на Західну Україну тільки, людей маса, ні в кого ніяких квитків не було, це були просто евакуаційні поїзди. Дружина вийшла на роботу, теж з тещою також вийшли на роботу. Мама залишилася вдома, а я почав шукати. Шукав і знайшов таку об'яву. Зараз у тернопільській клініці працює 12 стоматологів, які покинули свої домівки через обстріли, розповів керівник стоматології Руслан Павлишин. Команда дуже потужна, багато спеціалістів вузького напрямку, декілька ортодонтів, декілька хірургів, декілька ортопедів, декілька реставраторів, ендодонтистів, дитячі лікарі. Тобто ми фактично охоплюємо зараз усі напрямки. Наразі нам ще вистачає на тиждень-два матеріалів, чим працювати, але далі, звісно, ми будемо просити, аби нам допомагали, хто має можливість з-за кордону, можливо, якісь донації, можливо, просто відправляли нам матеріали. За 2 тижні роботи до стоматологів за безкоштовними послугами звернулися близько 150 людей. Про це розповіла адміністраторка клініки Аксінія Фірман. За її словами, крім стоматологічних, надають і психологічні послуги. У мене є професія і освіта психолога. І так сталося, що у цей непростий час зараз я тут працюю і як волонтер-психолог. Я надаю теж психологічний супровід нашим пацієнтам, оскільки, повірте, клініка стільки сліз болю не знала, напевно, з моменту свого створення, а клініці, до слова, уже 30 років. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини на Суспільному. Тернопіль.